триває публічне обговорення з громадськістю стратегії розвитку Ужгородської міської територіальної громади до 2030 року та плану заходів на 2024-2026 роки з її реалізації. Жителі громади хочуть бачити рідне місто успішним і процвітаючим. Європейським, безпечним для проживання, комфортним, перспективним для розвитку. Безпечним, комфортним і гарним. Перше, безбар'єрним, а друге, дружнім до різних груп населення і третє, чистим. У великій залі Ужгородської міської ради громадськості презентували стратегію розвитку громади. У нас була в 2019 році розроблена стратегія до 2030 року. На даний час у зв'язку з воєнною агресією і в зв'язку з збільшенням кількості населення постало питання по оновленню розробки стратегії розвитку міста. Тому завдяки USAID Говерла ми розпочали цей процес. Була створена робоча група по розробці стратегії. І в цій робочій групі ввійшли фахівці, науковці, також громадські організації. І відповідно до напрацювання, у нас було десь порядка 4 стратегічних сесій, ми вже кінцево розробили, оновили стратегію розвитку міста. У стратегії 4 пріоритетні цілі – інноваційна і креативна економіка та підприємництво, високі якості людського капіталу і соціальних послуг, комфортний і безпечний простір громади та місто екологічної безпеки, чистого довкілля, озеленення і енергоефективності. Їх зміст актуалізували фахівці, враховуючи ситуацію в країні, конкурентні переваги та проблеми громади. Найперше, це є популяризація, просування економічно-інвестиційного потенціалу. І дуже важливо, що для громади є, це є розвиток креативних індустрій, подальша підтримка і розвиток крафтів, розвиток туризму, який так, зараз він є на достатньо високому рівні, але все ж потребує нових ідей, нових вливань, нових інвестицій. Це залишається такою традиційною ціллю для Ужгородської територіальної громади. Освітньо-науковий, культурно-духовний і спортивний потенціали та сфера послуг – три пріоритети, закладені у другу стратегічну ціль – людський капітал. Всі три сфери надзвичайно важливі. Тут дуже важливе питання у тому, що Ужгород все-таки є адміністративним центром області. Є обласним центром, відповідно, він несе навантаження набагато більше, ніж будь-які інші територіальні громади. В чому ми вбачаємо такий потенціал розвитку міста? Це є, власне, перетворення його на такий освітньо-науковий центр області і західного навіть регіону, підсилення його позиції в цьому напрямку. Ужгород наразі одне з найбезпечніших міст в Україні. Це варто використати як перевагу для розвитку громади, каже Ірина Сторонянська. До цього напрямку ще додається в цій цілі обов'язково розвиток дорожньо-транспортної інфраструктури. Це ціль традиційна для всіх міст і для всіх територіальних громад України. І ще одна ціль, яка виділяє Ужгород і, напевно, теж визначається тим, що місто є все-таки адміністративним центром області, це налагодження міжмуніципальної взаємодії з сусідніми громадами. У нас утворилися навколо Ужгорода громади, і дуже важливим питанням є створення оцієї такої, навіть можемо назвати, ужгородська агломерація, тобто Ужгород, де Ужгород має виступити таким локомотивом і ідейним натхненником тих міжмуніципальних взаємодій. Не менш важлива і четверта стратегічна ціль – створити еко-місто та подбати про енергоефективність. Вищення ефективності управління відходами. Ціль, яка властива саме для міста Ужгород, це є відновлення, чи як вона звучить, відродження зеленого міста і управління зеленим господарством. Ну і сюди ж дуже такі два важливі напрямки. Це є підвищення екологічної свідомості мешканців міста. І ще одне питання – це є сталий енергетичний розвиток міста. Так, місто має затверджений план сталого енергетичного розвитку, одне з небагатьох міст, але дуже важливим на даному етапі є, власне, його втілення і реалізація цього плану в життя. Проєкт стратегії розвитку Ужгорода у відкритому доступі, громадські обговорення активні протягом місяця. Пропозиції можна подавати на розгляд у міську раду. Приїхало багато підприємств, приїхало порядка 40 тисяч громадян, зараз перебуває у нас в місті
крім жителів, які постійно проживають в нашому регіоні. І це нам додає додатковий стимул для розвитку нашого міста. Це і в першу чергу це і для бізнесу, для освіти, для медицини, для культури. А враховуючи, що наше місто знаходиться поряд з європейськими країнами, і це додатково створює для нас позитивні умови. В першу чергу це логістичні шляхи. Саме для тих підприємств, які до нас переїхали, наш район став більш привабливим, і нам це треба разом з вами позитивно використати для розвитку, ну як звичайно, в першу чергу нашого міста, так і регіону Закарпаття і цілої нашої країни. Проте фахівці запевняють, стратегія – це як живий організм, який постійно змінюється, вдосконалюється та покращується на благо жителів громади.